Сьогодні гостя «Укрінформу» Людмила Горделадзе, директор кінотеатру «Жовтень». Пані Людмило, так історично склалося, що доля українського кінематографу і доля кінотеатру «Жовтень» дуже тісно переплетені. І вже майже 90 років саме «Жовтень» залишається таким кінохрамом, сакральним місцем, улюбленим для усіх кіноманів. Але ж попри те, він модний, сучасний, класний, комфортний. То може ви тоді розкажіть, як живеться «Жовтню» в сучасному світі, чим ви заманюєте, чим ви так приваблюєте до себе глядача? Ну, нічого особливого нема. В нас приваблива частина – це кіно. Тобто, якщо є таке кіно, яке має масовий характер, або якщо є кіно українське, яке цікаво саме нашій аудиторії, то це буде висока відвідуваність. Високою відвідуваністю для кінотеатру «Жовтень» є 10 тисяч глядачів або менше. 10 – це зараз до 10 йде фільм «Богемна рапсодія». Вона йде на рекорд на 10. Ну, 10 вже було колись, а це буде, якщо буде 10 більше. А інше – це 3-4 тисячі глядачів. Це дуже добре. Українські фільми не всі можуть такі цифри отримати. Найвищі цифри українського кіно в кінотеатрі «Жовтень» – це «Кіборги», а зараз фільм «Донбас». Але ми маємо високу відвідуваність і по інших картинах сучасних, останніх. Це «Брама», це «Таємний щоденник» Симона Петлюри, він теж взяв десь 3 тисячі глядачів, це добре. І це «Дике поле», яке підходить під 3 тисячі. Тобто воно не збігається з тими цифрами, які має Україна взагалі в кінотеатрах. Тобто у нас, наприклад, це «Шалене весілля», «Скажене весілля», воно отримало 1800 глядачів. А воно зараз є рекордним в Україні за відвідуваністю. Тобто я це кажу для того, щоб ви розуміли. Кінотеатр «Жовтень» має свою аудиторію, яка має свої смаки, свої уподобання. І ми її знаємо, але я можу сказати і похвалитися цим, що цю аудиторію ми формували. А скажіть, що це за аудиторія тоді? Якщо ви її сформували, то хто саме ваш глядач? Ну, це треба подивитися фото того скаженого, шаленого мітингу, який був після того, як кінотеатр згорів. І люди, які вийшли на площу перед Київською адміністрацією з вимогою «Поверніть кінотеатр «Жовтень», сейф «Жовтень». І оці обличчя, вони є зараз і на фото, і на відео, оці обличчя, вони представляють ту інтелектуальну частину нашої аудиторії, яка є передовою частиною і суспільства українського, і київського, київської громади, і нашої аудиторії. Що стосується віку, то це в основному люди від 20 до 30 років. Це така у нас аудиторія. Але у нас дуже багато за питомою вагою людей старшого віку. І 40, і 50, і навіть значно старших. Вони відвідують не всі фільми, вони відвідують фільми, які їм цікаві, я маю в увазі пенсіонери, але вони придбавають квитки. Проте ми маємо і проєкт безкоштовного відвідування пенсіонерами окремих сеансів в кінотеатрі «Жовтень». Ви говорили, що там дуже повні зали приходять людей. Ну, це один зал у нас, п'ятниця, це от завтра можна перевірити. Ми особливо не оголошуємо фільм, який буде, але ми даємо хороший фільм. Тобто це ми не рекламуємо, що цей фільм безкоштовно.
Ми просто рекламуємо, це не ми, а фонд, який працює, співпрацює з нами по цьому проєкту. Це фонд, міжнародний благодійний фонд «Let's Help», «Давайте допоможемо». Вони опікуються пенсіонерами і старими людьми в приютах, в тих будинках, де вони найбільше потребують допомоги. І ось це їх проєкт. Вони запропонували кінотеатру «Жовтень». Спочатку малий зал, але малий зал не вмістив тих людей, які прийшли. І ми перейшли до зали «Гігімо» на 400 місць. Вона зараз заповнюється. Ще у вас є цікавий проєкт, який ви здійснюєте для батьків, які можуть прийти на перегляд з маленькими дітками. Давайте ще про це розкажіть, бо це дуже цікаво. Так, це наша фішка, але вона вже є в інших кінотеатрах. Але під такою назвою, під таким брендом «0+». «0+». Тобто ми запрошуємо глядачів від нуля і до будь-якого віку, але це спеціальний сеанс, він по вівторках о 10-й годині. Запрошуються батьки з грудними дітьми, але є і з іншими дітьми, і іншого віку, є і не тільки мами, але й тата. Це дуже таке приємно і таке дуже... оригінально, коли ти бачиш чоловіка з маленькою дитиною, грудною. Але це таке є. Цьому проєкту півтора роки, і він стабільно. У нас не було жодного пропуска. Фільми обирають клуб такий, там є активістки цього клубу, вони обирають фільм з нашого репертуару, який у нас і так демонструється. Квиток коштує 60 гривень на дорослого стабільного. І в залі ми маємо особливу атмосферу, тобто є світло, звук тихіший. І для дітей перед екраном, там у нас є такий подіум, там влаштовується ігротека на ковдрі. І це, крім того, там є пеленальні столики, є можливість продезінфікувати руки, памперси, інші допоміжні речі, які мамам створюють комфортний проєкт. І свече ще, для того, щоб вони могли підігріти молоко чи їжу. Тобто це така у нас. Ми вже святкували річницю там з тортом, з таким цікавим святом. І поки що цей проєкт є успішним. Ми маємо на окремих сеансах від 20 до 150 відвідувачів на цей сеанс, в залежності від фільму. Тож ви ще цікаво сказали до розмови, ми говорили, що ви працюєте навіть коли в залі один глядач буде. Це взагалі, це не на цьому сеансі. Да. Так, кінотеатр «Жовтень» вже декілька місяців точно працює за законом про захист прав споживачів, де написано, що ви оголосили послугу, ви її маєте надати. Якщо прийшов один глядач, то ви маєте надати цю послугу одному глядачу. Давайте тепер повернемося у 2000 рік, коли ви очолили кінотеатр «Жовтень». Який комунальне підприємство. Так, комунальне підприємство, майже всі площі якого на той момент здавалися під диско-клуб «Аль Капоне». Так, от і що ви застали? Не тільки були інші орендарі, які допомагали кінотеатру вижити, але кіна, на жаль, не було. Тоді працював один зал. Чи взагалі не працював? Ні, зал був. Як ви все ж таки повернули цьому місцю культовому те ім'я і наповнили його людьми, які мали б там бути, а не людьми там зі шлейфом таким не дуже? Розумієте, взагалі все творять люди, да? Майбутнє творять люди. Це був 2000 рік, коли в Києві кінотеатрів майже не було.
був кінопалац, але він був не такий, не класичний кінотеатр, це був орендоване приміщення. І тому воно працювало, і воно мало звук Dolby. А крім цього, нічого не було. Були якісь такі кінотеатри, які здавали в оренду свої площі. І мене взяв азарт. Ну, там так склалися обставини, що директор померла, і управління культури Київської міської виконкому, яке знало мене як активну людину, яка на царині кіно працювала і робила прем'єри, і фестивалі, і покази фільмів за кордоном навіть. Все це ми робили, і телевізійну передачу я робила з кінозірками. І тому мені запропонували очолити цей кінотеатр. Я вагалася, але мені сказали, що треба завтра надати відповідь. І я сказала, ну добре, я пішла. І коли я туди прийшла, я зрозуміла, що там ніякого кіно нема. Там був цей клуб «Аль Капоне», але він іноді проплачував якісь сеанси в цьому великому залі. Це була тільки така формальна сторона цього. Репертуару не було. Але зал був, це був квітень місяць, він не опалювався, він був холодний, тому взагалі взимку там і мови не йшло про показ, а влітку можна було. Але там було багато дуже некондиційного і обладнання, і всього, і треба було все це змінити. Влада допомогла, вона виділила нам деякі кошти, але це був аванс, а потім ми віддавали це через розстрочку. Нам це відкриття коштувало 700 тисяч гривень 2000 рік. Це великі кошти. Це були великі кошти. Великі кошти. При цьому держава нам надала десь 300 тільки тисяч. Інші я взяла у своїх друзів, партнерів, і таким чином, ну, це обладнання було в розстрочку, що могли зробили своїми руками. Колектив працював все літо на ці ремонти, і ми мали і оновлені крісла, і оновлені екрани, і оновлену техніку, і що було важливо, це систему Dolby, яка була тоді коштовна душа, і це була основна сума. І ми відкрили кінотеатр в листопаді. І коли ми відкрили, то тільки тоді я зрозуміла, що аудиторії нема, що вона вже пішла. І тому, які б ми фільми не ставили, нам треба було якесь отримати обличчя кінотеатру, для того, щоб ми зрозуміли, яка саме аудиторія має бути нашою. І ми почали і артхаузні фільми показували, і російські фільми тоді показували, тому що це було цікаво. Українського ж кіно нема, не було. Американські фільми показували. І потроху ми таким чином якось себе зарекомендували як кінотеатр, який, ну, добре ставиться до глядача, до його смаків, і в своєму репертуарі має кращі фільми. Це був перший рік, другий рік. А потім стало питання про те, що закінчувалася оренда у цього нічного клубу, і треба було відкривати другий зал, якщо клуб піде. Це була боротьба. Клуб не бажав. І навіть влада підтримувала, щоб я не примушувала клуб піти. Це була вже боротьба. А потім почались якісь наїзди, і коли побачили, що кінотеатр працює, і таке місце добре, то були різні там спроби рейдерського захвату. Потім почались суди, а потім ми з колективом прийняли рішення, що ми візьмемо цей цілісний майновий комплекс в оренду. І таким чином захистимо його від нападів різних організацій, які бажали його перепрофілювати, там щось інше зробити. І ми
оформили цю оренду, але влада нам оренду не дала. І ми судилися, це була довга історія, поки ми отримали договір оренди. І ми стали орендарями, і тоді ми стали розвивати інші зали. Тобто вже було не два зали, а потім три-чотири. І перед пожежею, а це теж був акт вандалізму і спроба знищити кінотеатр, я не знаю просто, хто це зробив, але я твердо знаю, що мета була, щоб кінотеатр не працював як кінотеатр. Але не вийшло. На захист кінотеатру встала громада і влада, яка тоді була новою владою, вона теж підтримала відновлення кінотеатру «Жовтень» в тих формах, в яких він працював. Це дуже важливо. Тобто рішення влади було про те, щоб профінансувати комунальне майно в частині відновлення будівлі, залишити зовнішній вигляд будівлі, яка створена за проєктом як в стилі конструктивізм. Це має бути відновлено і збережено. І має бути відновлений, збережений обсяг, об'єм, тобто нічого не добудовувати, і відновити і зберегти функцію кінотеатр. І в рамках цього завдання за рік пройшла відбудова. Держава профінансувала ту частину, яка обіцяла, не держава, місто, бюджет міста. Це будівля, інженерне обладнання, фасад і всі інші речі, які були зруйновані і пожежею, і водою. Вода теж зруйнувала все, що могла. Ми втратили, як орендарі, втратили своє обладнання, яке у нас було дуже коштовне. На 200 тисяч доларів у нас було обладнання вже, воно було втрачене. І тому ту частину, яка стосувалася вже обладнання, крісел, меблів, комп'ютерів, і все це вже ми мали самі недержавним коштом відновити. Ми це зробили за допомогою партнерів і потім виплатили ці розстрочки і кредити. Ну, зараз вже в повному обсязі кінотеатр функціонує, так? Все ж відновлено абсолютно, да? Ще краще, напевно, стало, так? Трошки вдосконало вище. Я хотіла з приводу назви запитати, така цікава назва, вам не закидають її надмірну комуністичність, жовтень? Тобто не пропонувалось якось змінити, взагалі історія якась є цікава? Що стосується законності, то це буде незаконно, тому що формально під закон про декомунізацію слово «жовтень» не підпадає. Угу. Що стосується таких спроб і таких порад, це було і навіть тоді, коли я прийшла в 2000 році, прийшли люди з народного руху, там вони проводили свій захід, і тоді вони кажуть, а чому б його не перейменувати? Я кажу, а що? У серпень. Я не знаю цього. Але він весь час називався «Жовтень»? Ні, чи він починав, ні, він народився як 9-те Держкіно. Угу. Тобто в місті кінотеатри після революції всі були приведені в таку цифрову систему. Тобто ми можемо розуміти, що було 8 кінотеатрів, а це був 9-й. 9-те Держкіно. І ніякої назви не було. Потім під час Другої світової війни кінотеатр працював і мав назву «Глорія». Красива назва. Після, ну про це написано у Анатолія Кузнєцова в творі «Бабій Яр». Там написано, що працював кінотеатр «Глорія». А потім, після закінчення війни, він не постраждав, будівля не постраждала, вона не горіла, але він був повністю розграблений. Тобто ніякого обладнання не було. І держава відновила, і десь в
47-му, і в 46-му році, ми точно не знаємо, ми не маємо на це точних даних. Він був названий «Жовтень» і відновлений там кінопоказ в одному залі, який зараз називається «Гегемон», за назвою фільму, який він відкривався в 31-му році. Так називався фільм про донецький пролетаріат «Гегемон». А назви залам всі мають історію, чи тільки «Гегемон»? Ну, історія така, як оце ми надавали вже ці зали, «Кіноман», це «Кіноман», так називається наше підприємство, яке орендарем, яке є оператором цього кінотеатру. «Аншлаг» – це зрозуміло, це невеличкий зал на 50 місць, який майже завжди повний. Потім зал «Класік». Ну, там може бути і класичне кіно, і не класичне, але він класік. Є назва «Солодке життя». Ну, це фільм Фелліні, але розумієте, як знаєте, що там ми пропонуємо. І ще є зала «Сеанс». Крім цього, у нас є зала, конференц-зала, де можуть проводитися і проводяться прес-конференції, конференції, зустрічі, майстер-класи та інше, це десь на 40 місць. Крім того, в нас є така, такий простір, галерея кіно, яка може бути експозиційною площею. І там ми робимо деякі виставки. Зараз там проходить виставка «Тіні забутих кінотеатрів». Ми задумали цю виставку до тих сумних подій з закриттям кінотеатру «Кінопанорама», ну, власне, хотіла запитати і кінотеатру «Україна», але вона відкрилася вже на хвилі цього інтересу суспільства до того, як же бути з старими кінотеатрами, як в Києві бути. Ну, західний європейський досвід, він дає відповіді на ці запитання. Там існує многоканальна система фінансування цих кінотеатрів. І держава в Польщі, наприклад, во Франції, наприклад. І фонд від фінансування від Євросоюзу, фонд асоціація називається «Європа Сінема», вона отримує фонди від Євросоюзу на підтримку кінотеатрів, які демонструють європейське кіно. Кінотеатр «Жовтень» теж входить там, входив до деяких програм цієї асоціації. Ми нас запрошують на конференції, тому що ми повністю відповідаємо тим стандартам, які ці кінотеатри мають в частині кінопоказу, і репертуару, і роботи з глядачем. Але грантову підтримку ми не маємо, тому що Україна, по-перше, не є членом Європейського Союзу, а по-друге, ми не є членом, на жаль, асоціації «Єврімаш». От маємо вступити, але поки що не вступили. Коли вступимо, то тоді автоматом такі кінотеатри, як «Київ» і «Жовтень», мають право претендувати ще на грант підтримки, на розвиток, на техніку і на своє існування. А поки що такі кінотеатри або продаються у нас, як ви знаєте, вони приватні, ці, що закрилися, вони були приватні, були і є приватними, а ті, що не є приватними, це, ну, наприклад, там «Братислава», про яку теж громада опікується, громада, щоб її відкрити, цю «Братиславу», вже як кінотеатр. Але нема насправді джерела фінансового для того, щоб її переробити, цю «Братиславу», взагалі, щоб відремонтувати. Ці гроші, на жаль, не повертаються. Тобто це не може бути госрахунковий проєкт, що вклала держава в ремонт «Братислави» і вона поверне ці гроші.
Це не так, на жаль, тому що кінотеатри, хоч вони і госрозрахункові, але ті, що стоять окремо, що мають великі видатки на комунальні послуги, і такі площі в цих кінотеатрах великі, завеликі, вони тоді будувалися кінотеатри як палаци. Розумієте, кінотеатр Київ 7 тисяч квадратів, але там тільки два зали, тобто треба або ці зали десь іншим якимось функціями робити, але це дуже вже сумно і жалко. Тобто мають бути якісь державні рішення щодо старих кінотеатрів, поки є час. Але насправді часу вже не так багато. То Жовтню пощастило, що він в ваші руки потрапив, і під вашим керівництвом все-таки став класним таким кінотеатром. Це, дякую, але це безумовно не тільки моя заслуга, це заслуга Віталія Володимировича Кличка, який, як потім з'ясувалося, любить кіно і любить ходити в кіно. І для нього це була така особиста драма, коли він бачив, він приїхав на цю пожежу, він дивився і він сказав, що ми відновимо. Я спитала, як? Тому що тоді це було абсолютно незрозуміло. Але потім ще підтримала громада і влада, і кошти знайшлись. Ну, це так. Добре, що так все сталося. Давайте ми тепер зараз вийдемо за межі вашого кінокоролівства і поглянемо взагалі в цілому на ситуацію з українським кінематографом зараз. От за офіційною інформацією, у цьому році, в 2018-му, зареєстровано 360 суб'єктів кінематографії, тобто виробників кіно. Як пожартував навіть голова Держкіно, що зараз кіно не знімає лише лінивий. А потім засміявся, каже, та й ліниві навіть знімають. В минулому році вийшло 27, якщо я не помиляюсь, вітчизняних картин. В цьому році ніби вдвічі має бути більше. Скажіть, ця кількість впливає, переходить в якість? Ну так, вона впливає на те, що зростає аудиторія, яка відвідує кінотеатри на українські фільми. Але ота квота, яку держава виставила як обов'язково, 15% сеансів в кінотеатрі має бути українського кіно, тобто держава не вимагає глядачів або валового збору по українському кіно, вона вимагає надавати простір, тобто сеанс. А якщо цей сеанс не відвідується, якщо він збитковий для кінотеатру, то тут держава поки що не думає про це. Тому ми маємо вже фільми, які не тільки що ми поставили там три глядача, ми маємо фільми, коли керівники кінотеатрів з задоволенням ставлять. І вони знають, що це буде відвідуваність хороша. Це зараз є така феноменальна вже, як вважають, цифра. Більше ніж 50 мільйонів гривень на українське кіно «Скажене весілля». Ну, може буде і інше. Ми знаємо, що перед Новим роком ми маємо ще дві новинки, такі комедії. Може, вони теж будуть мати високий рейтинг. Але взагалі, на жаль, українське кіно має десь, це там півмільйона і більше глядачів в тому, яке є рекордом. Там 600 тисяч глядачів – це рекорд. А всі інші мають набагато менше. І 200, і 300, і 20, і 15 тисяч глядачів мають українські фільми. Бути таким чином рентабельні – ні. Вони безумовно збиткові. Тому є оправданим, що українська держава підтримує виробництво українського кіно. Але, на жаль, ми, як люди, що працюють в прокаті, вважаємо, що цей розподіл коштів є не зовсім
чесним. Тобто виробникам все, а демонстраторам нічого. І тому ми маємо дуже мало кінотеатрів. Ми маємо в Україні там десь 170 кінотеатрів і десь 500 залів. А порівняйте, у Франції 5 тисяч залів. Тому нам є куди рухатися. І нам є чим займатися для того, щоб українське кіно, як і інших країн кіно, було в структурі дозвілля, щоб мала питому вагу, щоб люди на роботі в понеділок розмовляли про вчорашню прем'єру. Як цього досягти? Адже держава, те, що я чула, я була на круглому столі, і там, в принципі, звітувало Держкіно про те, що вкладаються кошти в промоцію українського кіно. І як їм здається, що це нормальні кошти вкладаються, але все одно немає тієї достатньої реклами. Від чого взагалі залежить глядацький інтерес до картини? От є якісь складові, щоб люди пішли? Те, що я почула, що проблема, що недостатньо залів. Так. Але ж ті зали, які є, вони ж не заповнюються. Минулому році, за статистикою, українці купили 30 мільйонів квитків. Ні, це в цьому. Ми очікуємо. Чи очікуєте, так? Тобто, минулому там десь було до 30, а ми тут очікуємо, що буде більше, ніж 30. Але справа не в цьому. 30, 20, 15. Це ж статистика. Вони ж знаєте, що таке статистика. Ми знаємо, що найвища відвідуваність українського фільму – це 600 тисяч глядачів. А що таке 600 тисяч на 40-мільйонну країну? Це навіть не є предметом для розмов, я ж кажу вам. Тобто дивився людина кіно, не дивилася. Це не має значення. Якщо наші відвідування будуть сягати мільйона на фільм, оце ми можемо сказати, що ми, по-перше, робимо цей фільм прибутковим, а по-друге, це є вже фактом якогось суспільного життя, коли виходить картина. А зараз, хтось написав, там зараз працюємо з критиками, колись критики були тільки люди, які критикували українське кіно, зараз вони починають вже його підтримувати, українське кіно, і писати про нього позитивне, не тільки негативне. Так, треба писати чесні рецензії, але не треба писати рецензії, які знищують автора і знищують картину. І вони зараз наші кінокритики, вони дослухалися до деяких меседжів, які вони там отримували. І я можу сказати, що один з факторів – це є критика. Але нема видань, сайти теж культурну хроніку не дуже багато вміщують. Це по-перше. Телебачення рекламою українського кіно не займається, хоч закон, який був прийнято, це про підтримку українського кіно в квітні минулого року, і за яким зараз йде деяке реформування, там це пов'язане з Радою при Держкіно і так далі, то українське кіно має бути повністю залежне від промо. Ви правильно говорите. І так цим законом було передбачено, що реклама українських фільмів прирівнюється до соціальної реклами. Але жодним чином жоден канал не підтримав і не виконує цю настанову.
Тобто це є така вимога навіть? Я думала, не прийняли цю... Ні, вона прийнята. Вона написана в законі, але вона не має реалізації. Ви знаєте, закон – це закон, потім має бути якісь інструкція або документ від Кабінету міністрів, або... А вони всі приватні, ці канали, вони не хочуть, вони не роблять це. Тому соціальна реклама, це українське кіно зараз не користується статусом просування, а сплачувати за рекламу українського кіно по цих розтінках, які мають канали, це занадто, і наші продюсери цього не можуть робити. Тому ми маємо такі якісь піарні форми просування, от є така зірка у нас просування Поліна Толмачова, яка вже виступає з мастер-класами, яка просувала дві картини дуже успішно, третю там дуже не сильно успішно. Це успішною це є «Скажене весілля», і раніше ще картина була «Вкрадена принцеса» мульт, який теж мав дуже хорошу касу. І воно мало таку велику промоцію, там навіть вагони метро були там чимось обклеєні. Тобто така була нестандартна. Але це ж хороша картина, і вона сама себе і так просувала. Просувала. А потім вона дуже багато зробила для просування фільму «Дике поле» за романом Жадана. Але ця картина, на жаль, великого інтересу від глядача немає. Хоча в кінотеатрі «Жовтень» вона йде краще інших українських. Ваша аудиторія, тобто це ж теж, напевно, вона знає, хто такий Жадан, вона знає, що це за роман, вона цікавиться цим. А інші, вони теж просто хочуть якусь таку розважаловку. Ну, це, власне, хотіла далі поговорити про комедії, тому що я так зрозуміла, що найбільший шанс на великі каси мають комедії. Ну, це в усьому світі, правильно я розумію? І щоб у нас не сталося такого, що ми скотимося і всі кінематографісти почнуть знімати комедії, вважаючи це більш легким, хоча насправді це не легкий жанр, правильно, просто він в... У сприйнятті легкий, а працювати над ним – це дуже нелегко. Я можу сказати, не перебиваючи вас, що ми очікуємо, я вже сказала, наприкінці року дві комедії, я скажу, які, і на початку року. Тобто три українських комедії ми очікуємо з великим нетерпінням, я маю на увазі прокатники, тому що ми думаємо, що це буде прокатний успіх. Це по-перше, 20 грудня має вийти картина «Секс і нічого особистого». Це така легка еротична комедія, де нічого не показують, але про все говорять. Ми вже бачили її, вона з підтримкою держави, і ми її бачили, це молода режисерка і прізвище Ряшина, вона дебютантка, і фільм підтриманий державою фінансово, і тому я, як член комісії ради при Держкіно, дивилася вже цю картину на прийомці. Вона дуже смішна, я думаю, що вона буде конкурувати з весіллям, скаженим по касі, але не знаю. Але там дуже така плотна ситуація. Потім за тиждень 27-го або 28-го виходить картина Володимира Зеленського, теж молодіжна комедія, там про сімейні стосунки. Ми її не бачили, вона ще не показувалася на здаванні, і тому я не знаю, яка в неї буде така перспектива касова. А потім, 1 чи 2, не пам'ятаю, січня, виходить ще одна картина, що підтримана вже коштами Міністерства культури. Коли це був пітчинг влітку патріотичного кіно, і вона прийшла як картина, що має патріотичну спрямованість. Але це така легка комедія, пародія на американську картину «11 дітей з Моршина».
Тобто вона переспівує назву. Це комедія, я чомусь 11 друзів Оушена. Ну, це така буде комедія, вони вже мають в інтернеті свої промо-ролики, можна подивитися. Це Непетелюк, така, правильно? Непетелюк режисер, так. І Лавренюк продюсер. Раз ми вже торкнулися теми патріотичного кіно, ви як член ради, яка при Держкіно... Ну, ще не член. Я виграла конкурс на це членство, але ще нема відповідних рішень уряду про затвердження цього складу. Ще досі тягнеться. Mm-hmm. Тобто, ну, все одно, до патріотичного кіно ви маєте... Але я член комісії, і Міністерства культури по цьому підчингу, що був у 18-му році. І патріотичного кіно, і вже 4 роки член цієї експертної ради Держкіно, яка проводила вже декілька пітчингів і потім приймає готові роботи. Я дивлюсь практично все українське кіно. Ну от щодо патріотичного кіно, от ті нерозуміння, а от той якийсь конфлікт, який виник, що одні вважали, що ті фільми, які відібрані як патріотичні, патріотичними не є. От ви як людина, яка все ж переглянула, той конфлікт мав якісь підстави, чи то просто була образа людей, яких не обрали чомусь, хоча вони, можливо, не гірші, але так сталося, треба ж було когось обрати, була певна кількість обмежена фільмів, які можуть бути обрані. Як вам здається ця ситуація? Ну, обрано 69 проєктів. Я вам скажу, що підчинки Держкіно менше проєктів підтримували. Тобто не можна сказати, що це замало. 69 з тих 200 було заявок, але 100 було на другий тур. Десь 70% від тих, хто ввійшли в другий тур, вони отримали фінансування. Причому за новим законом вже не 50% по кіно, а 80% по кінопроєктам і 100% по іншим там є категорії проєктів і 50% на телепроєкти, на телесеріали від кошторису надасть держава. Це дуже високі показники підтримки держави кіно. Я не можу сказати, що там якось точно виділялося ступінь патріотизму цих фільмів. Просто комісія дивилася на якість сценаріїв, якість заявки, якість творчої групи, яка планує бути авторами цього проєкту. Я вважаю, що краще безумовно ввійшло в цей список. А ну, що були там незадоволені люди, це так. Я не бачила в їх листах і цих дописах, які вони писали в уряд, і взагалі такого серйозно розумного зерна. Ну, комісія мала якісь вади, безумовно, але вона працювала чесно, некорупційно, об'єктивно і в дуже стислих і складних умовах. Ми отримали ці 200 сценаріїв і мали тільки 2 тижні їх перечитати. Потім нам продовжили цей строк, але було дуже мало у нас часу і, мабуть, було мало часу у заявників. Тому що це було оголошено якось теж спонтанно. І тому ми мали тоді таку нерівну творчому плані ситуацію з заявниками. Ну, тепер, коли запрацює ще пітчинг Держкіно, потім пітчинг Українського фонду культури, буде така багатоканальна система підтримки українського кіно, я думаю, що все це буде на краще буде, але халтурщики теж, я думаю, не пройдуть. А які фільми, як вам здається, краще вдаються українським кінематографістам?
комедії, історичну, такий жанр, можливо? Знаєте, ми можемо сказати, що українське кіно тільки починається. І я раніше думала, що підтримувати державою, державними коштами проєкти з іноземними кінематографістами, тобто копродукцію, це нераціонально. Потім я переглянула свою точку зору, тому що я бачу, що якість оцих копродукцій з режисерами, які працюють або в Італії, або в Британії, або у Франції, і мають вже кращий досвід, і групи це мають досвід, і продюсери там вчаться. І ми маємо такі непогані приклади співпраці. Це Іній режисера Шаронеса Бартаса з Литви, про Україну, кіно, яке було висунуто минулого року на здобуття Оскару. Ну, він не отримав Оскар, але це картина, яка вперше тоді правдиво відображає війну нашу. Там і документальна в них картинка, документальна частина, там є люди, які дійсно воюють, там є актори. І це було дуже вперше, ми бачили такий правдивий опис цих подій в цій картині. Дуже успішна була, на жаль, не в Україні, а за кордоном спільна робота з словацькими кінематографістами «Межа». Вона у Словаччині теж була представлена на здобуття до Оскару від своєї країни, але вона в Україні, на жаль, не мала великого касового успіху, а в Словаччині вона отримала більше, ніж 2 мільйони євро на маленьку Словаччину. Вона не мала? От як ви вважаєте? Ну, тому що там в головній ролі їх актор. Ага. Там наші актори теж є, але вони не в головних ролях. І тому що це там така більш словацька тканина сюжету. Це межа, більш локальна, це така, між Україною і Словаччиною кордон. І там про контрабандистів. Вона знята як екшен, і там багато крові. Ну, у нас вона не пішла. Потім є зараз теж дуже, ну, ми вважаємо, будуть успішні проєкти кооперації, і я повністю підтримую це спрямованість на кооперацію в кіно українських кінематографістів. Головне, щоб вони не поїхали назавжди з України. Ну, так, тому що це обмін досвідом, розширення території глядацької, про нас дізнаються. Тобто картина не тільки на локальному ринку в Україні буде працювати, вона буде працювати в інших країнах. Але треба, щоб зараз там були наші актори в головних ролях. А в Донбасі там головні ролі, у Лозниці там українські актори. Тобто воно знято як документальне кіно, але це ж повністю з акторами зіграно. Донбас гарно в нас прийшов? В Україні. Особисто мені сподобався, я бачила, і всі мої знайомі бачили, а широка аудиторія. От я не можу про нього сказати, сподобався. Він мене вразив. Так. Вразив. Воно важке, це кіно, і воно багато дуже асоціацій, меседжів і думок викликає. Але вона ця картина має успіх, вона представлена на Оскар від України. Режисер Лозниця – це знаний в світі режисер. Картина знята у копродукції з іншими європейськими країнами. Вона там буде демонструється і в Німеччині, і в інших країнах. І це теж, ну, прорив кордону культурного, тому що люди, які не знають подробиці ані про нашу війну, ані про Донбаску, цю історію, донецьку історію, вони будуть дивитися цю картину, і вона має розповідати про таку непросту історію, чому саме там такий конфлікт.
То патріотичне кіно може бути ну, як вони, дуже серйозним. Воно умовно патріотичне так, це кіно, але воно не мало підтримки як патріотичне кіно, але воно мало державну підтримку. Невелику, тому що Україна там не мажоритарій, а міноритарій в загальному бюджеті. Ну і ми вважаємо, що ці гроші ну, витрачені не нормально. Ну, як хтось сказав з моїх гостей, з режисерів, що будь-яка картина, знята в Україні, це патріотичне кіно. Так. Я так вважаю. Ну, так? Це вважаю, це вже неодноразово. На цьому наполягав Пилип Ільєнко, голова Держкіно, що всі картини, які підтримує Держкіно, вони всі патріотичні. Ну, я на цій чудовій ноті вам буду дякувати. Дякую за розмову. Бажаю, щоб ваш кінотеатр надалі залишався таким кінохрамом. Мені дуже це не моє слово, це я десь прочитала, але мені дуже сподобалося, що кінохрам, до якого приходять люди, щось нове дізнаються. Якої є паства, паства так, яка, о, яка. Є паства, і щоб да. так надалі залишалося. Глядацької вам любові і всього найкращого. Дякую, дякую вас. Дякую за інтерв'ю.